Є криниці, які вже працюють десятиліттями і жодного разу не чистились. А є криниці, які потрібно чистити часто, наприклад, як цю, раз на 2 роки. Все це залежить від того, який ґрунт навколо криниці. На цьому об'єкті в Городищі, що біля Жашкова, криниця хоч і не глибока, але знаходиться в маленькому плавуні. Це означає, що окрім глини, тут є пісок, який все одно лізе з-під кілець та з дна криниці. Радує тільки те, що пісок здесь не мілкий, а крупний, і з ним можна боротися методами, які знають досвідчені майстри по криницях. Це правильно запакувати шви між кільцями в одноносній частині криниці. Це опустити на дно та правильно встановити ліз заліза. Це добре закріпити кільця, щоб вони не зрушились. Та все зробити так, щоб прохід води був, а пісок попадав в криницю якнайменше. Тому досить важливо в таку криницю пускати лише досвідчену людину, яка все зробить правильно, не зробить шкоди і в криниці буде вдоволь смачної води.